Ремонт доріг у Тернополі триває. Тепер він дійшов і до найвіддаленіших мікрорайонів обласного центру. Працівники міськшлях Рембуду завершили ремонтувати вулицю Мирну, що в Пронятині. Детальніше в сюжеті. Жителі Пронятина не впізнають дороги, якою ходять щодня. За їх словами, раніше вона була вся у вибоїнах. Так менше більше можна було прийти, але ще ями були багато. Яма на ями. Тепер хоч автобус приїде. Яка тут була дорога в такому стані, то треба було сфотографувати, в якому вона стані була. Ну, ви зараз знаєте, ми зараз дуже задоволені. У нас вчора на нашій вулиці Мирній було свято. Всі діти, які були у нас на тій вулиці, то всі каталися на роліках. Хто на роверах, хто на роліках, всі тішилися і святкували вулиці, свято вулиці Мирної. Так що ми завдячуємо і дякую вам, що ви нам спонсорнули таку дорогу гарну. Майже півкілометра дороги відремонтували сьогодні. Обіцяють, що час її експлуатації становитиме не менш як 8-10 років. Кошторис робіт – майже 700 тисяч гривень. Роботи тривають по угоді між Тернопільською міською радою і КП «Міжшлях Рембуд» по виконанню поточного ремонту доріг міста Тернополя. На даний момент виконуються роботи по поточному ремонту вулиці Мирної. Ми робимо 520 метрів дороги. Ну, в тому комплексі робіт, який погоджений замовником, тобто вкладаємо чорний щебінь товщиною від 6 до 8 см для вирівнювання і ложимо 5 см асфальтобетону на всій площі. В середньому зроблено десь в районі 2300-2400 квадратних метрів дороги. І ми вирішили починати з дальньої точки і так йдемо до кінця. Вулиця закінчується, переходить Вінніші в Бригадну, там на Горбу. Так що тут, якщо на другий рік буде розуміння, ми практично завершимо вулицю Мирну повністю поточним ремонтом. Чому вибрали цю вулицю? Тому що стоїть завдання в першу чергу виконати ремонтні роботи на вулицях з громадським транспортом. Наступною планують ремонтувати вулицю Тернопільську, а повністю центральну дорогу у Пронятині відремонтують наступного року.